На початку вересня 59-річний Анатолій Марцинкевич приймає привітання. Відтепер він – голова Хмельницького апеляційного суду. За нього віддали голоси 31 з 38 служителів Феміди. Марцинкевич Анатолій Миколаєвич народився 1957 року у селі Соколівка Ярмолинецького району. Закінчив юрфак Харківського юридичного інституту. Суддею працює з 1991 року. У 2011-му був обраний секретарем Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Одружений, має двох синів. І ось тут зупинимося. Наступного дня після обрання Анатолія Марцинкевича головою Хмельницького апеляційного суду на сайті Мін'юсту з'явилося ось таке повідомлення. 25 грудня 2015 року Міністерством юстиції України було подано подання до Вищої ради юстиції про те, що суддя Марцинкевич Анатолій Миколаєвич відповідає критеріям очищення влади, що є підставою застосування заборон та відповідно підлягає звільненню. Виявляється, у немилість Вищої ради юстиції Анатолій Марцинкевич впав саме через перебування на посаді секретаря Вищої кваліфікаційної комісії суддів України за часів Віктора Януковича. Був прийнятий про очищення, закон про очищення влади, де вказано, що особи, які займали такі високі посади в тому Вищій кваліфікаційній комісії чи Вищій раді юстиції, підлягають люстрації, мають бути звільнені. Сам Анатолій Марцинкевич називає закон про очищення влади недосконалим, посилаючись на висновки Венеціанської комісії. Венеціанська комісія, в ній зазначено, що цей закон не досить відповідає тим стандартам, як європейським, і все-таки європейська країна. Я думаю, що і там є рекомендації в цьому висновку, щоб держава сама усунула ці недоліки. Хто ж саме обирав суддю Хмельницького апеляційного суду? Адже 18 із 41 тутешніх служителів Феміди напередодні були звільнені Верховною Радою. Із цих 18 суддів, які були звільнені Верховною Радою, вони також голосували. Так ви вважаєте, що це справедливо? Ну, це вже зовсім інше. Ми говоримо про законність. Це законно, тому що наказу про їх звільнення не було. Але Верховна Рада прийняла, а Конституційний суд роз'яснив, що якщо Верховна Рада приймає якісь зміни відносно судді, то вона вступає в закон, тобто автоматично в дію. Але на місцях так не вважають. На місцях вважають, що до тих пір, поки немає наказу про звільнення, то він ще є суддею. Анатолій Марцинкевич переконує, йому ні за що у цьому житті не соромно. Відтак працюватиме і далі, не боячись люстрації. Яке ж майбутнє у судової гілки влади в Україні? Однозначної відповіді на це питання поки що не дає ніхто. За призначення суддів відповідатиме Вища рада юстиції, котра відтепер називатиметься Вища рада правосуддя. Її члени – судді, котрі призначатимуться суддями. І на їхні рішення теоретично не зможе вплинути ніхто. Тож передбачається, що система має займатися самостіленням. Має та чи бажає?